житті нема нічого, чого варто було б боятися, є лише те, що потрібно зрозуміти. Марія Склодовська-Кюрі. Нобелівська премія з фізики 1903 року за видатні заслуги в спільних дослідженнях явищ радіації з хімії 1911 року за відкриття елементів радію та полонію. Перша і до сьогодні єдина жінка, яка двічі отримала Нобелівську премію. Науковець-експериментатор, педагог, перша в історії Сорбони жінка-викладач, громадський діяч, член 85 наукових товариств всього світу. Разом з чоловіком П'єром Кюрі відкрила нові елементи – радій та полоній. Активно сприяла застосуванню радіології в медицині, радіодіагностика та радіотерапія. Донька Марія та П'єра Кюрі, Ірен Жоліо-Кюрі, стала Нобелівським лауреатом з хімії у 1935 році. На честь Марії Склодовської-Кюрі названі хімічний елемент Кюрі, кратер на протилежній стороні Місяця, центр онкології, інститути, університети та вулиця. Остання є і у Дніпрі.